Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні відео буде про кроликів. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Маленькие зайчики. А то мама на заднем плане. Да, они хорошие такие. Уже дивляться. О, боже. Ты такие хорошие. Ты куда лезешь? Ты куда лезешь? Упадешь. Ой, такие хорошие кролики. Такие у него окрас цикавый. Серо-реженький. Ой, боже. И точечка на лобе. До мамы хочешь? До мамы. Не-не, мы возьмем пока до мамы. Нам треба клеточку почистить. Тут ще одна кролонятка. У них теж треба сьогодні почистити. Вони теж навелися 25 жовтня. Ой, як у вас грязно. Ай, які маленькі. Ой, які дітки. Мамашка, ти ж не будеш кидатися на мене? Мамашка тут серйозно. Ой, які інтересні дітки. Дітки-конфетки. Кролька, чистенько у тебе вже? Гарненько? Покажеш своїх діток? Покажи своїх діток. А ну. Тут такі кролики цікаві по розкрасу. Ой-ой-ой, куди тікаєш? От, от так. А ну, як би це його піймати? Ось-ось. Ось така бабочка. Ось така маленька бабочка. Ой, така сіренька, біленька бабочка. Цікаво, хто це, мальчик чи дівчинка? Ой, бузі. Ой, така красавиця. Ось такі хороші кролики. А ну покажіть ще там. Ну, такий ще цікавий є. Риженький. Бабочка. Метелик. Метелики. А скільки у вас там? 6 штучок. А, чистенько, хорошо. Куди ти там лізеш уже? Опа, уже втік. Чорненький теж є. Хороший. Це ще, їм ще немає 3 неділь. Ой, ти що, упадеш? Ти упадеш? Ти упадеш? Ух, ух. Ой, такий хороший. А ну, як би його піймати? Такий ще ой, ой, як пригає. Нічого собі, як він пригає. Не можна піймати. Опа, опа. Ой, ой, який манюсенький. Бачите вже? Ой, такі зайки, манюсенькі. Мамашка наблюдає звисока. Ой, а ти куди вже лізеш там? Куди ти там лізеш? Я ж маленький. Куди ти там? Ух, ух. Хочуть до мами. А мама отак наверх ховається від них, щоб вони її зря не сосали. Да. Манісінькі. Ожили, вже скоро вечір, і вони вже хочуть їсти. А кроличка, як відомо, годує раз в сутки, десь приблизно вечором.